Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку від виробника Шуко Audi Q5. Досить гарна, на мій погляд, моделька білого кольору. Ось запакована в такій коробці. А в коробочці бокс і на підставочці закріплена ця моделька. Ось така коробочка. Різні написи. Ось Шуко, штрих-коди тут. Audi Q5 біла, масштаб 1 до 43. Ось така моделька. Ось давайте виймемо з коробочки. Ось такому боксі на підставці, така висока підставка. Ось так досить міцно закріплена вона. Ось зняли. Ось така, як на мій погляд, цікава, гарна моделька. Це компактний кросовер, що випускається фірмою Audi з листопада 2008 року. Виробляється він на заводах в Інгольштаті, Німеччина, Чанчуні, Китай і Аурангабаді, Індія. Там має фірма свої заводи і збирають його там. Ось такий цікавий кросовер. Давайте подивимось краще. Фари в нього окремі детальки. Такі гарно розділені, зроблені так гарно. І протитуманні фари тут внизу також окремі детальки. Гарно зроблена радіаторна решітка з прорізами. Зверху вона хромована. Є фірмовий значок Audi, номер. Ось тут гарно зроблено. Тут знизу прорізи є. Навіть видно останніх. Гарно зроблено дуже. Так, колісні диски з прорізами гарно зроблені. Видно гальмівний диск і колодки навіть. Видно на диску, як спереду, так і ззаду. Ось ручки на дверях вилиті з корпусу, дзеркала окремі детальки. Гарно зроблена імітація дзеркала. Тут оцей весь навколо вікон молдинг, таке як з нержавійки чи хромований, окремою деталькою зроблений. І тут дуги зверху для багажника, дуги. Також окремими детальками. Ззаду стопи також окремі детальки. І тут на бампері також є стопи. Також вони окремі детальки. На багажнику значок Audi, номер є. Тут напис Q5. І тут ще якісь такі маленькі, навіть добре не бачу, що там пише. Не скажу навіть. Ось такий цікавий кросовер. Салон в нього. Панель приладів чорна, тут видно згори. Погано видно, блистить все. Сидіння самі коричневі з чорним таким обрамленням. Сидіння гарно розфарбований салон. Видно, тут панель приладів також розфарбована. Видно, прилади різні розфарбовані. Тут коробка передач.
Цей важіль також там гарно все розфарбовано, кнопочки всі. Ось дуже гарно зроблений. На задньому склі багажнику також є щітка скла, окрема деталька. На дзеркалах наклеєна фольга, яка дуже гарно відбиває, як справжнє дзеркало. Дуже гарна моделька Audi Q5. Тут знизу на підставочці також пише Audi AG Holding на двох вентиках. Зараз я їх зніму і ми ще знизу глянемо. Так, ось я вже її зняв. Давайте подивимось. Досить гарно пророблений низ. Вся газовивідна система окремим кольором пофарбована, таким срібним. Оця задня частина окремою деталькою зроблена, а тут вилита разом з дном. Так, видно задню підвіску. В глушниках ззаду отвори є. Гарно профарбована підвіска задня і передня окремим кольором. Ось такий досить гарний знизу зроблений. Є напис Шуко Audi Q5 масштаб 1:43. Ось така гарна моделька. Досить гарна. Треба потихеньку вже відходити від автолегенд і починати збирати набагато якісніші машинки, модельки. І фактично за ту саму ціну, що й автолегенди. Ось така досить гарна машинка. Давайте її ближче зараз глянемо. Сьогодні у нас на огляді була моделька Audi Q5 від виробника Шуко. До зустрічі!